Сергій Назаренко, політичний експерт і юрист, із нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Сергію. Добрий вечір. А як ви бачите, чи дійсно немає індульгенції до людей, які так чи інакше мають відношення до волонтерства, ще й до депутатства? Як ви бачите ця справа, який матиме кінець? Волонтерство, як і депутатство, в жодному разі не дає ніяких преференцій, індульгенцій, навіть наразі не дає навіть депутатської недоторканності. Чи дійсно це буде тільки де-юре, але і де-факто, ну, ми побачимо, як воно буде, що скаже суд. Ну, як сказала Венедіктова, підозра підписана, тобто зараз м'яч на полі суду, і ми подивимося, дійсно, чи може забезпечити зараз влада так, щоб не було тиску на суд, для того, щоб суд прийняв дійсно законне, виважене рішення. Це, ну, буде нам видно згодом, як ця справа, чи не розвалиться вона в суді, чи не буде тиску влади на суд. Тобто ми це все ще побачимо. Те, що влада зараз відправила на захист свого депутата, ну, це очевидно, бо якщо спіймали на гарячому, ну, там вже нічого не придумаєш, там вже потрібно, так би мовити, визнавати помилку, що так, людина дійсно вчинила, і зараз це може стати навпаки для влади виграшним кейсом, якщо відповідно до закону дійсно буде звинувачений вирок, і тобто вони зможуть показати, що закон один для всіх, ми не будемо нікого покривати. Ось вам підтвердження цьому. Член провладної фракції там опиниться за ґратами. Чи, тобто, ви вважаєте, що не пов'язане? А тут важливо для розуміння і ще з політичної точки зору таких собі отримання, умовно кажучи, балів і довіри, наймовірніше тоді так, да, давайте розглядати з політичної точки зору до провладної партії, враховуючи те, що ось тут, та, зловив на хабарниці, вже є дозвіл від генпрокурорки щодо отримання там підозри і все таке. Тобто тут уже нарешті це буде той випадок, що ми не прикриваємо своїх, тому що давайте згадаємо того ж таки депутата Юрченка, так? Йому теж вручали підозру, ну, але вже з того часу, скільки там вже минуло понад рік, та більше навіть, да? Ну і нічого, депутат ходить до Верховної Ради, да, він не фракції, але він далі виконує свої депутатські обов'язки, попри те, що в нього є підозра, і якось справа дуже довго тягнеться. У даному випадку тут швидше процес піде, як думаєте? Я впевнений, що тут процес піде швидше. Для влади зараз конче необхідні якісь переможні кейси. І ця справа може стати тим переможним кейсом, де вони, покаравши одного, можуть підняти авторитет всіх інших. Тим, що дійсно ми виконуємо закон, для нас всі рівні, навіть якщо ця особа депутат, навіть якщо вона має таких героїчних родичів, навіть якщо вона має бездоганну репутацію, то все одно вона буде відповідати. Тобто це можна зробити, ну, реальним виграшним кейсом для влади. Подивимось, як влада себе подальшому буде вести в цій справі. Угу. Ну, просто що заважає так само довести до завершення ось ці кейси, які стосуються і того ж таки Олександра Трухіна, вже згаданого Юрченка? Теж заважає те, що про ці кейси забули, і те, що вони були, ті справи і Трухіна, ну, Юрченка, вони різні, розумієте? Якщо пан Трухін, він, ну, є досить таким необхідним винтиком у владній вертикалі, його будуть рятувати. А Юрченка врятували, тому що це був лише початок, кредит довіри ще до влади був високий, і думали, що люди схавають, і ви знаєте, люди схавали. Бо зараз про Юрченка ніхто не запитує. Його, ну, я так розумію, вмовили, щоб він не ходив по ефірах, ніде не з'являвся в публічній площині для того, щоб про нього забули. І про нього забули. Навіть ця справа, про яку ми зараз з вами говоримо, вона вигадна для влади ще в іншому. Для того, що фокус уваги змістився з справи Порошенка, яка наразі є програшною для влади в інформаційному полі. Тому і зараз її будуть розкручувати як позитивний кейс влади, що от ми покарали навіть свого, бо ми поважаємо закон.
А чому ви кажете, що от справа Порошенка поки що програшна? Чи поки що, чи я не розумію? Поки що вона для влади виглядає програшною. Я не впевнений, що тут ще зміниться, бо Порошенка інформаційно зараз вже на крок попереду. Він наразі формує повістку дня, а влада вже відповідає на ту повістку, яку запропонував Порошенка. Бо це дало йому електоральної підтримки, про що свідчить нещодавне опитування КМІСу. Тобто поки що я бачу, що авторитет влади від цієї справи тільки страждає. А Порошенка навпаки, хоч трошки, але виріс рейтинг. Тому що от якраз такий голова фракції Арахамія, яка порівняв ці дві справи, і Кузьміних, і Петра Порошенка, тому і стало цікаво вашу точку зору, в чому їхні паралелі в принципі можуть бути. І пане Сергію, а що ж тоді, от після, скажімо так, санкції генпрокурора, так аби суд уже далі розглядав усю ситуацію із Кузьміних, що далі з юридичної точки зору, обрання запобіжного заходу, так? А що іще? І що загрожує? Наразі буде ходатайство до суду про обрання запобіжного заходу. Слідчий суддя, він перевірить обґрунтованість і доведення підозри. Якщо він буде вважати цю підозру обґрунтованою, то після цього обере запобіжний захід. Який це буде запобіжний захід, ми не знаємо, бо ми не знаємо, що там попросить прокуратура і що в кінці кінців вирішить суд. Тобто це може бути і особисте зобов'язання. В практиці можу вам сказати, що за такі майнові злочини переважно в більшості обирається запобіжний захід у якості застави, тобто це буде якась сума, яка буде більше, ніж 558 тисяч гривень, які будуть саме предметом цього хабара. Можливо, буде сума на рівні загальної суми хабара, я вже не пам'ятаю, але пам'ятаю, що вона більше, що 558 – це частина. І після цього буде подальший судовий розгляд цієї справи. Тобто, якщо підозра є, вже потім судді це буде розглядатися. Пане Сергію, тут хочу звернути увагу наших глядачів, що відбувається на їхніх екранах. У полі вікні ми спостерігаємо, що відбувається у Раді безпеки ООН. Там терміново зібралися через російську загрозу Україні. Результати цього засідання також будемо повідомляти у живому етері і безпосередньо у новинах, і також у подіях дня. Тож стежте за тим, що відбувається у світі по відношенню до нашої країни разом із нами. І, пане Сергію, що стосується, повертаючись так до внутрішнього питання, скажімо так, слуг народу, наскільки це навпаки може вдарити по їхніх рейтингах і безпосередньо по президентському рейтингу, і чи вдарить, зокрема, якщо активна фаза буде розпочата по Кузьміних? Я думаю, що по рейтингу цієї політичної сили це не вдарить, тому що він і так досить в такому плачевному стані, рейтинг падає, і навпаки цей кейс він може стати переможним. Навпаки, можна сказати, що ми, незважаючи на все, будемо карати навіть своїх. І ще це допоможе згуртувати фракцію для того, щоб все ж таки депутати більше слідкували за тим, що вони роблять, що вони пишуть в залі парламенту, бо, як ви знаєте, це все часто всякі переписки депутатів стає відомо просто всім. Тому це також добавить для депутатів більше, так би мовити, уваги. Ви зараз просто радите бути обережнішим, насправді, пане Сергію. Не треба радити, щоб ми мали змогу, як то кажуть, стежити і за руками, і за ділом. Це не значить щось робити таке, що не можна, щоб про це ніхто не дізнався, а саме утримуватись від якоїсь поведінки, яка може скомпрометувати не тільки тебе, а ще й твою фракцію, найбільшу фракцію за всю історію парламентаризму. Це велика відповідальність бути членом такої фракції.
Ну, так, тут уже, як то кажуть, історія розставить крапки над «і», що, в принципі, стало таким тригером попадання у найбільшу фракцію таких людей, які, ну, потім за них соромно стає їхнім же колегам. Але наостанок, пане Сергію, чи не вб'є це довіру до волонтерства у людей? Буквально коротенько. Ні, не вб'є, бо волонтерів у нас багато, і, знаєте, як будь-які соціальні групи, є люди, які порушують закон, є, які не порушують закон. Тому волонтерство це також вже стало великою соціальною групою, там є різні волонтери. Є ті, які дійсно, ну, допомагають армії, жертвуючи останнє, на яких, ну, дійсно якась частина нашої оборони тримається. На цих волонтерах, а є ті, які займаються цим виключно ради публічності чи для того, щоб отримати якийсь зиск від цього матеріалу. Просто треба громадянам бути більш уважними, скажімо так, до таких людей. Так, потрібно дивитись, кому вони довіряють, а не те, що там волонтер він чи ні. Так, зрозумів. Спасибі вам велике, пане Сергію. Сергій Назаренко, політичний експерт і юрист, був із нами на зв'язку.